Оксана Паламарчук читає малий кобзар Тараса Шевченка, видрукований шрифтом Брайля. Виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись. Оксана каже, вміє писати і читати шрифтом Брайля. Мені доска, ставиш папір і грифелем пишеш, виколюєш букви. Букви, цифри. І читаю, звісно, я з першого вчила спочатку слабозорі школі, а потім вже у незрячій, у Львові. Мені подобаються книги більш на такі, якби, життєві, романи. Книги придбали для бібліотек за програмою «Читай українською щодня», розповідає директорка Централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамара Козицька. Цього місяця бібліотеки Хмельницької міської територіальної громади отримали 2910 примірників книг на суму 472 тисячі. Це книги для різного віку читачів, це і книги за шкільною програмою для юнацтва, науково-популярні книги, книги художні книги, і також окрема партія, окремий лот, це були книги для людей слабозорих і для людей, які незрячі. Тамара Козицька додає, такі книги загальною вартістю 14,5 тисяч придбані вперше. Книги для слабозорих і книги шрифтом Брайля будуть знаходитись в бібліотеці філії номер 12, тому що в них є співпраця з відповідною категорією користувачів. Це 13 книг, це тритомник творів Тараса Шевченка шрифтом Брайля, а решта книги для слабозорих. Це такий великий шрифт. У бібліотеці Хмельницької обласної організації Українського товариства сліпих книг, видрукованих шрифтом Брайля, 500. Обслуговується тут 80 відвідувачів з порушенням зору, розповідає її бібліотекарка Валентина Голуб. Люди надають перевагу книгам такого художнього змісту. Книги шрифтом Брайля, вони трошки об'ємні, важкі, важко нести додому людям, але ті, хто вміє читати даним шрифтом, вони кажуть, що так, як цікавіше, бо береш книжку в руки, відчуття. Ще 67 примірників книг, надрукованих рельєфно-крапковим шрифтом, шрифтом Брайля, зберігаються у фондах Хмельницької обласної універсальної і наукової бібліотеки. Заступниця директора бібліотеки Олена Баворовська розповідає, книги отримали в рамках проєктів «Книга Брайлем» і «Книга, що долає бар'єри». Це література художнього жанру, українські сучасні автори, такі як Галина Вдовиченко, Володимир Рудківський, Олексій Чупа, а також і українська класика. Це Тарас Шевченко, дитячий кобзар, і Іван Франко, «Украдене щастя», «Зів'яле листя». Також ця література оздоблена і рельєфним кольоровим малюнком. 12 книг, надруковані шрифтом Брайля, представлені в обласному центрі і в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.